За останніх, візьмемо так, 2 тижні, які відбулися у нашій школі, то це був чемпіонат України на Полтавському водному каньйоні, це з греблі веслування на каної. Наші дівчата вибрали ліцензію на чемпіонат Європи серед юніорів і молоді. Це Людмила Лозан, Наталя Жилюк і Мандзюк Руслан. Показали хороші результати, і вони зараз поїдуть на чемпіонат Європи. У Польщі Щерк був ліцензійний чемпіонат світу, який відбирався. Спортсмени могли вибрати ліцензію на 2-й зимові юнацькі Олімпійські ігри, які відбудуться в Канаді, Лілехаммер. Дронік Христина, вихованка нашої школи вищої спортивної майстерності, вона тренується у відділенню Верховинському відділенні стрибки на лежах з трампліна, стрибнувши 66 метрів з трампліна К-90. Вона вибрала ліцензію, і ми дуже раді вітаємо її за те, що вона буде приймати участь у 2-х зимових юнацьких Олімпійських іграх.